Ok. Hardný šep, duže hardný, vidím ho trinkanou zrazu. Я здесь спелов. Я рогу завів. Від приста дуже далеко. Вони женькі. То був ваніш. То вже був ваніш. То вже були зуби. Попай того підера. То літал. Фірнув приста, сильно фірнув, можна продовжити шипом і це буде виграш. До побачення. Майн контроль дав. Я б'ю. Класне позиціонування в патрині. От ми от попередньо... Ото ми так і грали, я поняв. От ми так само сиграли її. Типа ти з одного боку, я з іншого. І почалось.